У розпорядженні редакції «М-студіо» є результати соціологічних досліджень, які виявляються справжньою несподіванкою по 69-му виборчому округу з центру в місті Мукачево, який включає Мукачево, Мукачевський, частину Іршавського та Бараївського районів. Отже, згідно опитувань Карпатського центру полінгових досліджень, яке проводили з 9 по 12 липня цього року, трійка лідерів виступає наступним чином. Перший стримає Едгар Токар від «Слуги народу», за якого готові проголосувати 46,9% виборців округу. Другим іде чинний нардеп-кандидат від Єдиного центру Віктор Болога, який поступається Едгару Токару на більш як 12%, і третій Олександр Шершун від «Голосу», у нього 8%. Тож, як бачимо, виборчі перегони обіцяють бути цікавими та несподіваними для багатьох.